Так званий гум-конвой і тисячі найманців в Ордло. Росія продовжує нагнітати ситуацію на сході України. Хто поцупив ковідні мільярди? Гучна афера довкола фонду допомоги бізнесу і населенню у США. Христос рождається. Славімо Його. Як готуються до святвечора в столиці, на Закарпатті та в Лондоні? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Прокуратура проситиме суд арештувати Петра Порошенка. Клопотання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави мільярд гривень погодив Офіс Генерального прокурора. Офіційного повідомлення ще немає, але нардеп Ірина Геращенко зазначила, що в Офісі Генпрокурора цю інформацію підтвердили. Нагадаю, Порошенко інкримінують державну зраду та фінансування тероризму. Він став фігурантом справи про контрабанду вугілля з тимчасово окупованого Донбасу. Разом із ним по справі проходять нардеп Віктор Медведчук, колишній міністр енергетики Володимир Демчишин, а також бізнесмен Сергій Кузяра. На фронті сьогодні три ворожі атаки. Поблизу Мар'їнки окупаційні війська вели вогонь зі 120-х мінометів, а біля Новозванівки та Катеринівки гатили з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Три порушення режиму тиші було минулої доби. Двічі противник застосував заборонене озброєння. У напрямку Шумів та Золотого 4 незаконні збройні формування били з мінометів 82-го та 120-го калібрів. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування у нашому війську без втрат. МЗС України висловило протест у зв'язку з черговим так званим гуманітарним конвоєм, який РФ відправила на Донбас, порушуючи українські та міжнародні закони. Під виглядом гуманітарної допомоги росіяни поповнюють забезпечення своїх збройних формувань на сході України. Як зазначили наші бійці на передовій, зазвичай після прибуття таких конвоїв на фронті помітно зростає кількість ворожих обстрілів. Крім того, як повідомляє Reuters, за останні тижні Росія перекинула на територію Ордло десятки тисяч найманців. У такий спосіб Кремль намагається змусити Україну та Захід пристати на свої вимоги, головна з яких – відмова України від вступу до НАТО. НАТО ніколи не давало обіцянок не розширюватися. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Політик спростував слова Путіна, який напередодні заявив, що буцімто Альянс обдурив Росію. Мовляв, обіцяв не збільшувати кількості учасників, натомість послідовно розширюється. На противагу словам Путіна Столтенберг вказав на установчі договори організації, де зазначено, що будь-яка європейська країна може стати її членом. Додамо, що за останніми соцопитуваннями вступ України до НАТО підтримують близько 60% українців. Низка країн звинувачує уряд РФ у допомозі вагнерівцям у Малі. Спільну заяву зробили 13 країн, серед яких Велика Британія, Франція, Німеччина та Канада. Ситуація з безпекою в Малі погіршилася у червні, коли Париж оголосив про скорочення своїх сил у країні. У вересні стало відомо, що російська військова компанія «Вагнер Груп» уклала договір із керівною хунтою Малі. За ним найманці навчатимуть тамтешніх армійців. У Росії традиційно заперечують будь-які зв'язки уряду з ПВК «Вагнера». Майже 7 тисяч нових випадків ковіду зафіксовано в Україні минулої доби. 248 пацієнтів померли, одужали майже 15 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та на Львівщині, повідомили у Мінохорони здоров'я. Чехія змінила умови в'їзду для українців. Аби потрапити в країну, відтепер необхідно мати негативний ПЛР-тест. Таке правило діятиме також для вакцинованих лише двома дозами. Без бустерної ін'єкції та тесту пускатимуть дітей віком від 12 років. Нові умови діятимуть із 27 грудня, ну а для тих, хто має посвідку на проживання, із 3 січня. На тепер у Чехії визнають 4 вакцини. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson.
Гучна афера у Сполучених Штатах. Секретна служба країни повідомляє про крадіжку 100 мільярдів доларів із фондів допомоги бізнесу та населенню. Як це могло статися і як триває розслідування, Дмитро Анопченко з'ясовував, хто підсупив ковідні мільярди. У розпал пандемії на допомогу жителям країни та бізнесу, який змушений був зупинитися, американська адміністрація щоразу виділяла нові пакети коронавірусної допомоги. Загалом майже 3,5 трильйони доларів. Прямі виплати, усілякі компенсації, допомогу із безробіття. І ось тепер секретна служба США повідомляє, близько 100 мільярдів із цих цільових коштів викрали аферисти. Це здебільшого гроші на допомогу тим, хто через коронавірус втратив роботу. Видавали їх за спрощеною процедурою, всі заявки надсилали через інтернет, оригінали документів теж ніхто не перевіряв, бо офіс соціальної служби був на карантині. От аферисти зі всього світу, тобто не тільки американські, і заповнювали форми хто на себе, хто на вигадані імена. Кількість звернень була такою великою, що тоді їх майже не інспектували. І у підсумку 86 мільярдів доларів виплатили зовсім не тим, хто мав на це право. І це тільки на безробіття. Секретна служба США повідомляє, що заморозила майже 1,5 мільярда з тих грошей, які соціальні служби вже виділили, але не встигли виплатити. Тих, хто просив цю допомогу, тепер перевірятимуть. Операції масштабні. По всій країні, на рівні міст і штатів, тільки Secret Service зараз проводить одночасно 900 розслідувань. Більш ніж 100 аферистів вже взяли під варту. І це ще не рахуючи розслідувань, які окремо проводить Міністерство юстиції. У Мін'юсті звітують, що за один лише минулий тиждень звинуватили 150 людей і повернули в бюджет 75 мільйонів доларів допомоги, яка надійшла не тим. Масштаби афери дійсно вражають. Але, що цікаво, американські силовики кажуть, краще так – помилково виплатити гроші недобросовісним заявникам, а тепер їх знаходити, ніж у розпал пандемії настільки ускладнити процес, що люди, які насправді потребували допомоги і без неї не вижили б, не змогли її отримати через бюрократичні формальності. Тому перевірки проводитимуть і надалі, але працівників соцслужб не каратимуть. Щоб у наляканих чиновників не було спокуси під час наступних програм допомоги перестрахуватися і пригальмувати виплати американцям. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». США та Японія узгодили свої дії у разі, якщо Китай нападе на Тайвань. За планом, який оприлюднила японська агенція Кіодо, Штати мають намір розгорнути в Японії тимчасові бази морпіхів. Їх забезпечуватимуть включно з боєприпасами і пальним японська армія. Китайська влада вже заявляла, що за необхідності захопить Тайвань силою, оскільки вважає його своєю територією. Тайванський уряд наголошує, країна боронитиме свою незалежність та демократичний устрій. Минулого місяця Збройні сили Тайваню представили першу ескадрилью модернізованих винищувачів F-16V. Вони оснащені новим радіоелектронним обладнанням, системою радарів та озброєння. Додатково замовили у США 66 стандартних винищувачів F-16. Далі знову Україну. Львівщину майже добу засипає снігом. Синоптики прогнозують продовження хуртовин. Уранці негода паралізувала рух у Львові. На те, щоб дістатися до роботи, деяким львів'янам знадобилося кілька годин. Місто зупинилося в заторах через те, що комунальники не розчистили шляхи. Львівщину засипати снігом почало ще напередодні ввечері. Замило всі шляхи. Вантажівки буксували і не могли здолати підйоми. Побільшало і аварій. Вранці зима паралізувала рух транспорту і в самому Львові. У заторах людям довелося простояти вдвічі довше, ніж зазвичай. Центральні дороги взагалі не розчищені. Можливо, посиплення. Але їх ніхто не розчищав від снігу. Самі ж водії розповідають, снігоприбиральну техніку на вулицях Львова побачили хіба ближче до обіду. Жахливо, із самого ранку вночі ніхто не прибирав нічого. Тобто я з самого ранку виїхав, я таксую і... Жахливо було. Слизько. І, скажімо так, побачив я очистку доріг десь порядка першої години. Якщо тротуари біля головних доріг комунальники розчищали спеціальною технікою, то бічні вулиці залишились засніжені. Ну, я відома йду, бо таке все не почищено нічого. Тяжко йде, під ногами там лід, бачите, ледве-ледве йду потихенечку. Не почищено переважно, переважно не почищено, на жаль. Важко? Важко. Пішки ходити важко. В
Впоратись із снігом непросто. Двірничка пані Ірина від 6 ранку не випускає лопату з рук. Щоб не тільки допомогло би то, ну, трактор, то щоб була півбіди, а тато не допомагає, і руки вже, знаєте, ще відвально, а другий раз змушувати, бо то і наша того праця. Єдина радість від снігопаду у малечі. Після школи дітвора на вулицях міста насолоджується сніжками. Бери, бери сніжок, бери, ліпи сніжку. А це краще до снігову бабу, правда, зліпити. Сніжок такий дуже сьогодні гарний, ліпучий. А поки діти граються, у Львівській міськраді роздають догани. 16 приписів за погане прибирання міста отримали керівники комунальних відділів. Синоптики ж прогнозують, що хуртовини та налипання мокрого снігу у місті та області протримаються ще й завтра. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Неабияк намело на сході Туреччини. У провінції Ван через снігопади опинилися відрізаними від світу 400 населених пунктів. Розчищати автошляхи вивели сотні спеціальних машин. Найскладніше жителям гірських районів. Там подекуди насипало близько 2 метрів снігу. Утім, через вузькі вулиці туди не може дістатися техніка. Жителі самотужки взялися відкопувати свої будинки. У Трабзоні, Різі та Артвіні через негоду закрили школи та дитячі садки. Зрубана, штучна чи в горщику? Останнім часом українці дедалі більше надають перевагу останньому варіанту ялинки. А от лісівники з Кіровоградщини – ні. Цього року вони планують продати близько 30 тисяч новорічних дерев, спеціально вирощених на плантаціях, але рослин у горщиках серед них не буде. Чому? Розкажуть мої колеги. На даній сосні вже можна менше іграшок повішати, тому що на ній є шишечки. Приємно? Приємно. Максим обирає новорічні дерева для друзів та рідних. Для цього особисто приїхав у лісництво «Веселі Буковеньки», що на Кіровоградщині. Так і цікавіше, і значно дешевше. Гарну сосну можна тут взяти за 150 гривень. Обираю її не просто десь там пішовши, спилявши, де інде, а іменно безпосередньо, де їх вирощують. На плантації тисячі сосен, і всі вони спеціально посаджені, щоб на новорічні свята прикрашати оселі. Бірка на сосні, те, що це з якого там все читається, з якого підприємства, і що вона законно спиляна. Цим соснам уже 9-й рік, а вирощують їх із ось таких насінинок, що збирають вручну із шишок сосен та ялинок. Далі насінинки вирощують у спеціальних розплідниках. Які навесні потім висіваємо у наш розсадничок у відділення, посівне відділення, ми називаємо його ясельне, тому що вони тут самі маленькі у нас. Ці сосенки висадять на плантації, і ростимуть вони, аж поки їхня висота не перевищить метр. Наразі в цьому дендрологічному центрі вирощують майже 25 тисяч новорічних дерев. До продажу готують 5 тисяч. Висів доглядається, прополюється, висаджується на плантації, і протягом всіх цих років ведеться як ручний, так і механізований догляд. Цьогоріч лісівники Кіровоградщини вирішили відмовитися від новорічних дерев у горщиках. Через невміння покупців правильно доглядати за ними та висаджувати, отримували більше скарг, ніж схвальних відгуків. Коли ми переносимо із прохолодної вулиці у тепле, а інколи навіть жарке сухе приміщення, вони себе не дуже добре там почувають. Інколи люди, може, і забуваються полити вчасно. Та яке б дерево не обрали покупці, зрубане чи в горщику, головне, кажуть лісівники, новорічний настрій, який дарують ялинки. Так що всіх з наступаючими святами, щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Лариса Золотарюк, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Санта-Клаус прийде до кожного. У Барселоні до дитячої лікарні відрядили цілий загін пожежників. Завдання – подарувати юним пацієнтам різдвяний настрій. Чи вдалося їм це зробити та до чого тут спорядження альпіністів – дивіться далі. Жорді – вогнеборець. Його головне завдання – рятувати життя. Та сьогодні чоловік дещо змінює професію. Одягає костюм Санта-Клауса, альпіністське спорядження і спускається вздовж будівлі лікарні, аби привітати маленьких пацієнтів із Різдвом. Діти перебувають у лікарні. Гадаю, це не те місце, де б вони хотіли бути. Коли я спускаюся і бачу їх, вони діляться своєю енергією зі мною. Я приходжу по дитячі усмішки і майже завжди їх отримую. Це дуже приємно.
Замість святкових ранків із костюмами та співами, в цій лікарні Барселони діти борються за життя. Від початку пандемії тут запровадили суворі карантинні обмеження. Окрім медичного персоналу та рідних пацієнтів, іншим сюди зась. Саме тому Жорді з колегами вирішили створити святковий настрій прямісінько з неба. Коли дивишся вниз, очі дітей величезні, усміхнені. Що він тут робить? Що тут робить Санта? Він висить догори дригом? Так багато хвилювання і радості. Ви можете побачити це в їхніх очах. Вони сяють. Це наче магія, яка входить у них. І всі зусилля справді того варті. Тішаться посмішкам дітей і їх рідні. Це було дивовижно. Ми боремося з недугою багато місяців і проходимо тяжкі випробування. Але побачити щасливе обличчя мого сина просто безцінно. Це було справді приголомшливо. Не обійшлося в новорічному загоні без вірних помічників Санти – ельфів. Попри велике фізичне навантаження, пожежники запевняють, до дітей прийдуть і наступного року, бо воно того варте. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І далі у випуску – місце тривалих злив, тисяч слонів і даху Африки. Сьогодні у циклі туристичного путівника на «Інтері» ми розкажемо про другий за розмірами парк Кенії – Амбоселі. Позаду залишається саванна і заповідник Цаво. А ми прямуємо на південь до кордону з Танзанією, до підніжжя величної Кіліманджаро. Наша кінцева точка – заповідник Амбоселі. Відстань між обома парками відносно невелика – 150 кілометрів. Але даються вони нелегко. На початку зими в Кенії закінчився сезон дощів. І ґрунтові дороги місцями просто зникли. Коли це відбувається в сезон дощів і вода йде суцільним потоком, можна побачити, які кратери вона промиває в землі. І форсувати такі перепони майже нереально. І ось за 4 години ми нарешті перед в'їздом у парк Амбоселі. Тут так само, як і в Цаво, безліч відвідувачів і тих, хто поспішає на них підзаробити. Сафарі починається тільки-но перетинаємо кордон парку. Заповідник передусім славиться неймовірною кількістю слонів. Національний парк Амбоселі кардинально від інших різниця як ландшафтом, так і видовим складом тварин. Завдяки гірській місцевості, за спиною мого оператора гора Кіліманджаро, тут завжди помірний дощовий клімат, тож флора і фауна значно багатші. Щоправда, певний час тут не було жодного лева. Їх знищили масаї, захищаючи свою худобу. Та поступово популяція цих великих кішок тут відновлюється. Нам навіть пощастило побачити прайд на відпочинку. Леви з великої п'ятірки найбезпечніші. Вони дружні. Якщо ви не атакуєте їх, вони не атакують вас. Амбоселі займає площу у майже 400 квадратних кілометрів. Тож тут нам доведеться затриматись на кілька днів. Для цього в заповіднику є готелі. Кому поїздки не до вподоби, можуть влаштувати сафарі просто з тераси номеру. Наш лодж розташований так, що з однієї сторони відвідувачі можуть спостерігати за слонами, а з іншої дивитись на Кіліманджаро. Окрім слонів, в Амбоселі гніздиться і зимує чимала популяція птахів. Тут є навіть наші земляки. Ось ці пелікани прилетіли сюди з басейну Дністра. Ці пелікани прилетіли з України зовсім недавно. Там їх дім. Пелікани полетять додому лише навесні, а в нашої знімальної групи на знайомство з Кенією залишається ще кілька днів. Тож наступний пункт призначення – столиця країни Найробі. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії. Новини. Телеканал «Інтер». У більшості християн світу сьогодні святвечір. Готувалися до урочистого святкування наші журналісти. Одночасно, але в різних куточках світу. У столиці України, на Закарпатті та в Лондоні. Зі смаком горіхів та ароматом печеної індички. За святковим обідом чи святою вечерею. У храмі чи сімейному колі. Таке різне, але одне для всіх – Різдво Христове.
Останні кілька років я відзначаю два різдва – британське – 25 грудня та українське – 7 січня. Ось як розпочинаються мої приготування до британського. У цих двох коробках – продукти для святкового обіду. Давайте покажу, що всередині. На нашому столі буде 9 традиційних англійських страв. По центру – обов'язково індичка. Також овочі, картопля, пастернак, морква, капуста, горошок. А ще цього року зі свекрухою приготуємо наші свинки в покривалі, а це начинка. Давайте починати. Pigs in Blankets – одна з найулюбленіших англійцями страв. Елементарна у виконанні, її подають на таці з індичкою. Це свина сосиска, але може бути й теляча. Беремо одну смужку бекона і загортаємо в неї сосиску. Переходимо до начинки. Колись цією сумішю заповнювали індичку чи курку. Тепер це повноцінна страва на різдвяному столі. Ми з Пем трохи спростили, бо маємо готову начинку. Нам залишається лише зробити невеличкі кульки. Заготовки у духовку, тим часом Пем ностальгує. Різдвяний обід – це була надзвичайна подія. Але, звісно, перед ним треба було піти до церкви. А о 3-й годині ми всі сідали дуже тихесенько перед телевізором у нашій вітальні, щоби дивитися різдвяне звернення королеви. Ці прикраси у нас на столі теж не випадково. О, у мене обидва. Це різдвяні крекери чи хлопавки. Їх відкривають на початку обіду. Тут має бути коротенький жарт, корона і маленький подаруночок. Привіт, Світлано, ми тільки-но заметушилися. Моя підготовка до Різдва цьогоріч особлива, бо проходить на кухні у монастирі. Сьогодні готуватиму разом із сестрами Йозефою та Катериною. А в меню сьогодні кіфлики – традиційні закарпатські солодощі. Їх готують з пісочного тіста і начиняють горіхами. Я часу не гаяла, вже горіхи подрібнила. Що далі? Просіяне борошно, додаємо помолотий цукор і горіхи. Було наче однорідне. І тепер додаємо наш маргарин. Беремо і перетираємо. Набрати. Прямо так руками? Так, руками. Так перетирається і воно зробиться одна маса пісочна. Доки ми робили кіфлики, сестра Йозефа готувала жербу. Ось у нас жерба вже печена. Тут є три коржі, а між ними є варення і посипано є горіхами по цілому. Ну і тепер зверху поліємо шоколадом іще. Це також традиційний різдвяний смаколик, щоправда, словенський, бо сестра звідти родом. Розповідає, вже 16 рік живе в Україні, однак рідних традицій не забуває. У нас запече такий великий хліб. Дуже великі, такі на пів стола. За розмовами вже й кіфлики накрутили. Ставимо в духовку кілька хвилин. Смакота. А у Києві наша Ярина Марків готує кутю. Цікаво, як у неї там справи. Привіт, Ярино. Знаю, що готуєш за особливим рецептом. Ділися секретом. Так, Мар'яно, ну як же без символу українського Різдва? І сьогодні традиційна головна страва святвечора стане ще й ексклюзивною. Разом із кухарем Алісою Купер. Вітання! Добрий вечір! Моя кутя особлива, тому що кожен її елемент я насичаю вкусом. А інгредієнти в нас такі. Мак, горіхи, сухофрукти, заморожені ягоди та дика пшениця. Спельта. Но ми будемо її варити не в воді. А в узварі у каструлю кладемо чорницю. Курагу, можна додати чорнослив. Туди ж кидаємо запах свята, паличку кориці та зірочку бадьяну. Заливаємо водою, додаємо сиропу і варимо півгодини. А тим часом замочуємо сухофрукти. Чорний чай дає вкус. В чому ще можна замачувати? Можна замочити їх в ромі. Але тоді страва називатиметься «кутя для дорослих». До речі, узвар уже наваристий. Наш узвар ми засипаємо нашу спільту. А ми зробимо заправку із горіхів, маку, соку апельсина та кленового сиропу. І пшениця підійшла. Усе добряче перемішуємо, посипаємо цедрою. І наша кутя готова. Час вітати всіх із Різдвом. Бажаємо сімейного затишку і спокою на душі. Будьте самими щасливими і пусть в домі завжди буде любов. Христос рождається. Славімо Його. Merry Christmas and a Happy New Year! Ірина Марків, Володимир Дєдов, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Мар'яна Мартин та Юрій Ковальов. Подробиці – телеканал Інтер. Ага, хорошо.
І дійсно, всі, хто святкує сьогодні, вітаємо з Різдвом. А випуск завершено. Мої колеги вже готують випуск подробиць. Він вийде в ефір, як завжди, рівно о 20-й. Ну, я ж прощаюся з вами. На все добре.